14-річна Надія Корнійчук у грудні стала переможцем чемпіонату України з тхеквондо у віковій категорії до 17 років. У вересні дівчина разом ще з двома рівненськими спортсменами представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Надія Корнійчук – вихованка лейтенанта міліції Ігоря Бєліка. Він коли приходить, з ним якось веселіше. Він не просто приходить і щось дає завдання, а він порадить, скаже твої помилки і набагато краще, коли тобі дають зауваження. Лейтенант міліції Ігор Бєлік тхеквондо займається вже 10 років. 5 із них чоловік тренує дітей та підлітків у центрі бойових мистецтв. Про правоохоронні органи я думав ще з дитинства, а спортом я завжди захоплювався. Починаючи з інституту, я почав ходити на бойове мистецтво. Так воно мені сподобалось. І зараз, як це сказати, це просто хобі. Моє хобі, мені воно подобається. Тим паче, що я працюю постійно з дітьми. Голова Рівненського центру бойових мистецтв «Червоний Скорпіон» Ігор Понарін знайомий з Ігорем Бєліком вже 10 років. Каже, тоді він юнаком прийшов займатися у секцію. А вже через 3 роки став бронзовим призером чемпіонату України з бойового мистецтва. Хоча більшість спортсменів показують подібні результати лише через 5-6 років. Він сам колись займався кікбоксом. То більш там іде більш нагрузка праці руками, у нас на ноги. Він більше займається постановкою ударів руками у наших дітей. В комплексі моя робота його дає свій результат. Нерідко лейтенант міліції залучає і важких підлітків до занять спортом. Проте своє майбутнє правоохоронець бачить, працюючи дільничим та поєднуючи з улюбленим хобі. Олександр Туз, новини Рівного.